Найкращий та найгірший сценарії. Уряд спрогнозував курс гривні на найближчі 4 роки. Протистояння авторитаризму в Росії та Китаї. Джо Байден окреслив пріоритети зовнішньої політики США. З вантажем на місяць українсько-американське підприємство отримало контракт від НАСА. Актуальні та важливі новини дня оглядаємо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Жорсткий карантин в Україні можливий, але лише у певних областях. Про це під час парламентської години запитань до уряду повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, якщо в області буде зайнято понад 65% так званих кисневих ліжок, у цій області будуть введені більш жорсткі обмеження, аби, бодай, локально розвантажити медичну систему. Відновлення загальнонаціонального локдауну, зауважив Степанов, в уряді поки що не розглядають. На перший тиждень грудня ми мали 28 тисяч хворих, які перебували в лікарнях. Це пацієнти з середнім і важким перебігом хвороби. А зараз цих пацієнтів, яких кількість в наших лікарнях 17 931. Це результат, який ми бачимо в цифрах. На сьогоднішньому етапі боротьби, я вважаю, що це наша спільна перемога. Так, обнадійлива статистика, утім, далі ми маємо приклад того, як саме статистика може добре виглядати в цифрах і зовсім інакше у житті. Місця для хворих на COVID-19 майже закінчилися у частині госпітальних баз на Буковині. Лише кілька вільних ліжок залишилося у двох медичних закладах області. Про факти життя звичайних людей, які навряд чи відображено у статистичному звіті на міністерських столах, розкаже Іван Сірецький. Пан Євген із дружиною вже кілька днів температурять. Зробили рентген легень, у обох виявили пневмонію. Наразі чекають результатів ПЛР-тесту на коронавірус. Якщо буде необхідна госпіталізація, місць у лікарні для пари може і не знайтися. Де лічитися? Треба врача шукати, щоб проколоти, там, капельницю поставити. Ну, якщо звісно не буде місця, я думаю, що може... Помістимося, як-небудь. Критична ситуація із вільними ліжками склалась у госпітальних базах двох районів Буковини. Зокрема, Сторожинецька лікарня хворими на COVID-19 заповнена більше як на 90%, а всього тут можуть розмістити 105 пацієнтів із цим діагнозом. Заповнення у нас на сьогоднішній день 96. Було, доходило вже до 102, до 103. Реанімація у нас перезаповнена, так, важкі хворі, тенденція до помолодшення хворих і до поступлення їх в важкому стані. У Чернівецькій ОДА кажуть, загалом по області ситуація із захворюванням на коронавірус далеко не критична і пояснюють, чим зумовлений спалах недуги в окремих районах. Таке зростання пов'язане все ж таки з тим, що люди дуже добре відсвяткували різдвяно-новорічні свята, тобто це наші традиції буковинські стосовно різних маланок і інших таких свят. Кількість випадків зараження коронавірусом на Буковині із дня у день стабільно зростає. Збільшується і частка хворих, які не можуть обійтись без кисневої підтримки. Практично всі поступають на кисневу дотацію. Тобто стан може бути не геть важкий, кваліфікується як середній, але практично всі з кисневою дотацією. Або центральною, або за рахунок кисневих концентраторів. Посадовці переконують, проблем із киснем в лікарнях області наразі немає, як і з забезпеченням необхідними медикаментами. Всі наші госпітальні бази укладають договори з Національною службою здоров'я України, і фінансування по цих договорах, воно покриває абсолютно як закупівлю кисню, якщо ми говоримо про балони, так і закупівлю ліків, і, що найголовніше, виплати заробітних плат всім медикам, які зайняті в боротьбі з COVID-19. Найближчим часом у переповнених лікарнях мають облаштувати додатково по 20 ліжок. Також пацієнтів з районів прийматиме й обласний центр. Для цього розгорнули ще одну ковідну базу на 40 ліжок у Чернівецькому госпіталі ветеранів війни. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область.
Україна перейде на електронні трудові книжки. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Перехідний період в режим онлайн триватиме 5 років. Паперові документи протягом цього часу будуть дійсними. До кінця реформи кожен українець, за задумом парламентарів, матиме особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду. Трудову книжку оцифровуватимуть та вноситимуть в базу роботодавці. І якщо все піде за планом, пенсії та соціальні виплати українці будуть отримувати автоматично. Не потрібно буде при виході на пенсію збирати, бігати по різним місцям роботи, усі довідки про стаж, про заробітну плату. Все це буде уже оцифровано. Також буде простіше оформляти оці от тимчасову непрацездатність, допомогу через тимчасову непрацездатність. Хто це буде робити фізично? Ну, взагалі це переважно буде робити роботодавець. Долар дешевше. Національний банк змінив офіційний курс гривні до американської валюти на 10 копійок, установивши курс 27 гривень 89 копійок. Курс гривні до євро наразі на рівні 33,45. Більше новин в економічному огляді Кирила Воронка. До 2024 року в уряді прогнозують курс гривні не більше 30 за долар. Очікується поступове зростання середньої вартості американської валюти. За оптимістичним сценарієм – до 28 гривень 80 копійок, а за песимістичним – до 29 гривень 70 копійок за долар. Стійкість гривні, зазначається в урядовому прогнозі, здебільшого буде залежати від цін на експортні та імпортні товари, а також від того, наскільки привабливою буде економіка України для іноземних інвесторів. Нацбанк підвищив річний ліміт на перекази без готівки за кордон – зі 100 до 200 тисяч євро. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Збільшений електронний ліміт переказів клієнта стосується таких операцій – здійснення інвестицій за кордон, розміщення коштів на власних іноземних рахунках, їх переказ за договором страхування життя та надання позики нерезидентам. Зміни затверджені постановою правління Національного банку України та набули чинності вже від сьогодні. У цьому році ціни на газ збільшаться на 20%. Уряд прогнозує, при гарному сценарії ціни на газ у 2021 році зростуть на 20%, у 2022-му – на 10%, а у 2023-му та 2024-му роках прибавлятимуть по 5% щороку. А ще зросте вартість центрального опалення та гарячої води. В цьому році – на 16-18%, наступного року – від 6 до 9%, а у 2023-му та 2024-му – від 3 до 5%. Ціни на електроенергію становитимуть від 38 до 52%. У 2022 році електрика подорожчає ще на 15-20%. Минулого року газ населення подорожчав майже на 57%. Тарифи на комуналку не зростатимуть до кінця зими. Про це нагадав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, переговори з Асоціацією міст України з питань формування цих тарифів тривають, аби полегшити тиск на комунальні підприємства, а тарифи на тепло та гарячу воду не піднімати до кінця цього опалювального сезону. Також очільник уряду додав, що всі українці, які потребують субсидії, можуть швидко її оформити в онлайн-режимі. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. На Запорізькій ТЕС знову зупинили один з енергоблоків. Зараз працюють два з чотирьох – номер 3 і номер 4. На другому енергоблоці розпочали пусконалагоджувальні роботи. Перший було відімкнено ще 3 лютого через несправність у системі охолодження трансформатора. Через це відключення ціле місто Енергодар залишилося без світла і гарячої води. Трагічна пожежа у Запорізькій обласній інфекційній лікарні, ймовірно, сталася через порушення правил пожежної безпеки. Прокуратура області повідомила, що згідно з результатами судмедекспертів, люди загинули від шоку, викликаного термічними опіками. Тобто, іншими словами, згоріли живцем. У Запоріжжі сьогодні день жалоби. Версій щодо вибуху і пожежі в інфекційній лікарні і досі залишається кілька. Головні з них – порушення техніки безпеки під час роботи та несправність медобладнання. Спричинити вибух міг накопичений в палаті кисень, який витікав з системи ШВЛ. Наразі поліція вже вручила підозру завгосповій лікарні. В ході досудового розслідування встановлено, що завідувач господарсько-обслуговувального персоналу не зупинив роботу обладнання по виконанню робіт з підвищеною небезпекою, що створило загрозу життю та здоров'ю людей. Внаслідок цього, під час проведення кисневої терапії, виникла пожежа. Планують відсторонити від роботи і головного лікаря обласної інфекційної лікарні. Я звернувся до обласної ради сьогодні, щоб ми відсторонили на час розслідування керівника цієї установи, це повноваження обласної ради.
Це не для того, щоб призначити когось там ЦАПом відбуває, але це для того, щоб забезпечити об'єктивність. Що ж саме сталося тієї ночі у палаті реанімації, могли б розповісти анестезіолог і медбрат, постраждалі у пожежі. Вони були поруч із молодою лікаркою, яка загинула тоді разом із пацієнтами. Але в лікарню до них журналістів не пускають. Відомо лише, що їхній стан задовільний. Ожоги пламенем нижніх конечностей, там чуть кістей, і отравлення продуктами горіння. Наразі ж рідні загиблих у пожежі готуються до поховань. Подруга загиблої лікарки каже, не може оговтатись від трагедії. Дівчата товаришували 6 років, а познайомилися на одному з літературних вечорів. Оля тоді була студенткою медичного університету, але їй завжди, от окрім навчання, окрім медицини, подобалося мистецтво, література, малювання їй подобалося. Тому вона теж приходила до нас поспілкуватися і почитати вірші. Загибла лікарка реанімації Ольга Гліва лише торік закінчила інтернатуру з відзнакою. І загалом вона могла отак от навіть, коли в неї зміна закінчилася, але вона ще додому не йшла. І ми там бували, там пишемо, типу, ну Олю, ну ти де? Вона, я ще на роботі, там ще допомагаю колегам, ще там щось. Вона от саме так ставилася і дуже-дуже так сумлінно, серйозно і з таким відкритим і щирим серцем. І хоч сама Ольга родом із Кропивницького, там живуть її батьки, прощання з молодою лікаркою відбудеться завтра у Запоріжжі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Український військовослужбовець напередодні був поранений на фронті. Поблизу Південного російські найманці атакували українські позиції з міномету 82-го калібру та стрілецької зброї. Загалом минулої доби окупанти 4 рази порушили режим тиші. Один ворожий обстріл неподалік Новомихайлівки зафіксували вже сьогодні зранку. З передових позицій наших армійців репортаж Руслана Смещука. Круті степові балки та яри. Такий вигляд має лінія фронту в районі тимчасово окупованого Первомайська. Зараз тихо і зрозуміло чого. Тут досить активно працюють спостерігачі ОБСЄ. Одну таку групу ми зустріли по дорозі. Але коли міжнародних представників немає, дедалі частіше лунають ворожі постріли. Звук вистрілів крупнокаліберних кулеметів. Були міномети, працювали, там різноманітні гранатомети, там такі як АГС, РПГ. Так. Що при цьому робите? Наблюдаємо. На інших позиціях схожа ситуація. Ще у противника тут точно є танки. Працює СПГ, працюють крупнокаліберні пулемети, Дашка, НСВ. Тобто буває, що похоже таке, що на 120-й калібр міномету. Також були такі звуки, ну це так, як віддалено, що працюють танчики. Тобто цей вибух і постріл не перепутати ні з чим. Тобто зразу постріл і зразу приход. У самому окупованому Первомайську в російсько-окупаційних військах ремонтують та обкатують бронетехніку, тож її тут фіксують постійно. Броньована техніка, танки, БМП, може МТЛБ, тобто також САУ. Тобто МТЛБ і САУ, вони по звуку одинакові, чуємо техніку. Так що чуємо техніку, майже кожен день з боку Первомайська. В цілому ж, за минулу добу російські найманці щонайменше 4 рази обстрілювали українські позиції. Зокрема, під Горлівкою з мінометів. З Луганської області Руслан Сміщук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Продали батьківщину за 100 тисяч доларів. Діяльність диверсійної мережі, керованої російським ФСБ, припинила українська контррозвідка. Мережа діяла на території 5 областей. До її складу входили колишні українські розвідники. На замовлення кураторів з Москви завербовані агенти готували диверсії на об'єктах Збройних сил України. Зокрема, вони мали допомогти диверсантам з окупованих територій проникнути на військовий аеродром Кульбакіно на Миколаївщині. Також готували викрадення та вивезення в Росію одного з колишніх командувачів сил спеціальних операцій. Саме за це зрадники і мали отримати від своїх московських хазяїв 100 тисяч доларів. Під час обшуку ворожих агентів виявили чималий арсенал зброї та вибухівку. Америка повертається. Джо Байден оголосив про кардинальні зміни у зовнішній політиці США. Що буде по-новому? Кому Штати стануть другом, а кому ворогом? Дмитро Анопченко чув виступ нового президента.
Цей виступ планувався як програмний, щоб емераті світу чітко сказати, яку роль відіграватиме тепер офіційний Вашингтон. І головний меседж – часи, коли Штати були зосереджені на внутрішніх проблемах, скінчилися. Я хочу, щоб світ сьогодні почув чіткий сигнал. Америка повернулася. Дипломатія повертається у центр нашої зовнішньої політики. Байден обіцяє відновити лідерські позиції Америки у світі і зміцнити альянси із союзниками Штатів. Маємо відновити нашу надійність і моральний авторитет, які у більшості своїй були втрачені. А також чітко назвав, кого він вважає суперниками і навіть ворогами, згадавши всього дві країни – Китай і Росію, і сказавши, що вони націлені на суперництво зі Штатами і на те, щоб шкодити американській демократії. Я дуже чітко дав зрозуміти президенту Путіну, і це суттєво відрізняється від стилю мого попередника, що дні, коли США спостерігали за агресивними діями Росії, втручаннями в наші вибори, отруєнням її громадян, скінчилися. Ми без вагань збільшимо ціну таких дій для Росії і захистимо наші національні інтереси і наших людей. Байден виступав рівно 19 хвилин і за весь цей час жодним словом не згадав Україну. Так само, як не говорив і про Іран, КНДР, Ізраїль з Палестиною, всі ці держави, які обов'язково Трамп згадав би. Головний меседж його програмної промови – це те, що Сполучені Штати відтепер діятимуть із позиції сили і більше не стоятимуть осторонь глобальних проблем, таких як зміни клімату, наприклад, а активно діятимуть. Для цього Байден підписує низку указів, збільшує роль Радбезу і значно розширює його штат, реформує структури, що займаються нацбезпекою, а ще декларує відновлення Сполученими Штатами, як сформулювали це у Білому домі, свого місця на світовій арені. Маючи на увазі, що часи ізоляціонізму в минулому і від сьогодні стратегію і політику визначатимуть з Вашингтона. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Згадав Байден і про російського опозиціонера Навального, закликав негайно його звільнити. Політика засудили до 3 років колонії за нібито фінансові махінації. У відповідь Штати готують кілька адресних санкцій проти російських посадовців, причетних до отруєння і арешту Навального. Сьогодні опозиціонера судили знову, але вже в іншій справі. Ну, а тим часом лікар із Омська Сергій Максимішин, який першим улітку минулого року надав Навальному медичну допомогу, запідозрив у нього отруєння і повідомив про це, учора раптово помер від серцевого нападу. Сергій Максимішин обіймав посаду заступника головного лікаря в лікарні швидкої допомоги. Йому було 55 років. Максимішин відповідав за лікування Навального у перші години шпиталізації 20 серпня. Пізніше офіційно російські медики заявили про порушення вуглеводного балансу в організмі Навального через діабет. Втім, ще пізніше лікарі Берлінської клініки Шаріте діагностували таке отруєння речовиною групи «Новічок». Всесвітня організація охорони здоров'я стурбована низькою ефективністю ковід-вакцин проти нових мутацій і закликала країну об'єднатися задля прискорення вакцинації, а фармакологічні компанії забути про конкуренцію та спільно нарощувати виробництво. Більше про новини щодо подолання пандемії у нашому огляді. Південна Корея схвалила власний препарат для лікування ковіду. Ліки на основі антитіл зменшують імовірність тяжкого перебігу хвороби та пришвидшують одужання. Їх вводять внутрішньовенно упродовж 90 хвилин, і вони безпечні для пацієнтів з групи підвищеного ризику. Третя фаза клінічних випробувань ще не завершена. Їх планують провести у 10 країнах світу. Окрім батьківщини, фармацевти розраховують зареєструвати свій препарат у Європі та США. Перші випадки бразильського штаму коронавірусу зафіксували у Франції. Один з них виявлено у мандрівниці, що повернулася з Південної Америки. У Міністерстві охорони здоров'я вважають необхідним виграти час для вакцинації, адже нові більш заразні штами можуть швидко витіснити первинний і призвести до нового спалаху епідемії. В уряді країни поки що відкидають ймовірність нового локдауну, однак закликають громадян до максимальної обережності та дистанційної роботи.
Тим часом Швеція завершила перший етап вакцинування населення. Щеплення отримали 264 тисячі людей. На другому етапі віковий поріг для імунізації знизять з 70 до 65 років. Вакцинуватися також зможуть молодші люди з пересадженими органами і ті, хто потребує діалізу. Друга фаза кампанії триватиме до кінця березня. У цей час країна планує отримати понад 2 мільйони доз сироватки. Майже 2 мільйони доз вакцини від коронавірусу просить Північна Корея, попри те, що офіційно в Україні немає жодного підтвердженого випадку хвороби. Партії сироватки упродовж першого півріччя цього року Пхеньян має отримати в межах механізму COVAX. Це буде вироблений в Індії препарат розробки AstraZeneca та Оксфордського університету. Європейські країни взялися за розробку паспортів вакцинації. Уряд Швеції пообіцяв представити документ про щеплення до літа, а от данські урядовці уже наприкінці лютого. Працюють над цим і в Великій Британії. Які варіанти пропонують, розкаже Олена Абрамович. Жодних зайвих особистих даних, тільки фото та інформація про щеплення від коронавірусу. Таким бачать паспорт вакцинації британські розробники. Перший варіант на замовлення уряду вже створили спільно компанія з біометричних даних iProof та з цифрової безпеки mVine. Та подали на розгляд британського міністерства охорони здоров'я. Завдання, яке ми поставили перед собою як команда, це розробити довідку про вакцинацію, яка матиме лише два компоненти. Перше, чи була ця особа вакцинована, друге, яка ця людина на вигляд. Знати ім'я, прізвище, адресу вік чи номер страхування не потрібно. Верифікація має відбуватися за обличчям. Погодились щодо необхідності створення паспортів вакцинації в Євросоюзі. У Брюсселі вирішили, що вони мають бути уніфіковані для всіх країн-членів. І чимало держав уже взялися за розробку. Так, Швеція цього тижня оголосила, що очікує мати такі паспорти у користуванні уже до початку літа. Коли Швеція і країни довкола нас почнуть виходити з карантину, довідки про вакцинацію, ймовірно, будуть потрібні для поїздок і, можливо, для участі в інших заходах. Амбітніші плани у Данії. Там перший варіант паспорта вакцинації обіцяють представити публіці уже до кінця лютого, а користуватися ним прогнозують теж до початку літа. Зараз ми робимо перші кроки, щоб уже до кінця лютого ви змогли побачити дані про вашу вакцинацію на онлайн-платформі SendHead.DK. За 3-4 місяці цифровий коронапаспорт буде готовий до використання для таких речей, як, приміром, ділові поїздки. В Естонії розроблення цифрової довідки з інформацією про імунітет або вакцинацію розпочали ще на початку жовтня. І вже з 1 лютого звільняють вакцинованих чи тих, хто перехворів на коронавірус, від тестів та самоізоляції після подорожей. В Угорщині теж уже кілька тижнів поспіль діє така ж система. А ще там планують скасувати комендантську годину для власників пластикових ковід-карток. І такі ідеї мають чимало країн. Все це відбувається у той час, коли в Єврокомісії наполягли, зараз не може бути й мови про привілеї під час подорожей для вакцинованих. Мовляв, поки що довідки про вакцинацію можуть стати зеленим світом лише для тих, хто мусить кудись їхати з медичних причин. І лише коли вакцини стануть загальнодоступними для всіх решти. Та, схоже, літа для запуску ковід-паспортів дочекаються не всі. З Брюсселя Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Далі трохи не ковідних новин. На заході Австралії досі борються з масштабною пожежею. Вогонь наблизився до міста Перт, четвертого за величиною в країні, із населенням майже 2 мільйони людей. Від понеділка пожежа знищила 10 тисяч гектарів чагарника і лісу. Полум'я поширюється стрімко через сильні вітри. Згорів вже 81 будинок. Сотні людей евакуювали, постраждалих немає. А ось серед пожежників є кілька травмованих. Грандіозний розпродаж ретромобілів. Унікальний аукціон влаштували на міжнародній автовиставці у Парижі. На ньому десятки легенд світового автопрому та мрії колекціонерів, півсторічні Порші, Астон Мартіни, Бентлі. Є й машини, які уславилися переможними заїздами на раллі. Стартові ціни за представлені експонати варіюються від кількох сотень до мільйонів євро. Це дуже рідкісні автомобілі, тож ми очікуємо на величезний успіх. Гадаю, це підтверджує і кількість людей, які зареєструвалися по телефону. Це машини для справжніх ентузіастів. І такі аукціони бувають раз у житті.
Данія планує побудувати перший енергетичний острів у Північному морі. Це буде хаб площею 120 квадратних кілометрів, тобто як 18 футбольних полів. Станція зможе забезпечити енергією кілька мільйонів домогосподарств, не лише в самій Данії, а й в сусідніх країнах. Вартість проєкту – близько 34 мільярдів доларів, а запуск запланували на 2033 рік. А от українсько-американський стартап допоможе НАСА доправити вантажі на місяць. Космічна агенція обрала компанію Firefly Aerospace для субпідряду у межах місії Артеміда. Сума угоди близько 93,5 мільйонів доларів, і це вже шостий такий контракт. Згідно з останнім договором, 2023 року Firefly повинні доставити дослідну апаратуру в район місячного моря Криз. Примітно, що перші запуски компанія планує здійснити вже цьогоріч. Частину деталей для ракет виготовляє український завод «Південмаш». Масштабні малюнки на снігу з'явилися у канадській провінції Онтаріо. Їх буквально крок за кроком створив колишній директор місцевої школи. Кіму Асмусену 62. Він вже на пенсії, а творчістю захопився торік під час карантину, аби розважити містян. Симетричні фігури на засніжених полях та замерзлих озерах аматор спочатку зображує на папері, а тоді продумує кількість і напрямок кроків, адже лінії потім не можна буде стерти. Таких малюнків Асмусен створив уже 20 у різних містечках. Українцям зараз не до малюнків. 189 населених пунктів в Україні знеструмлено через негоду. Потужний вітер вирував у 7 регіонах. Там спрацювала система аварійного відключення електрики. Найбільше потерпали центральні та північні області. Після доби відлиги знову повертаються морози. Упродовж кількох наступних діб температура подекуди впаде до мінус 23 градусів. Через ожеледицю пішоходам і водіям варто бути надзвичайно обачними. В департаменті освіти Києва закликали вчителів за можливості навіть перейти на дистанційне навчання. А ще синоптики попередили про завірюхи у більшості регіонів. Начувайтеся негоди. На цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде о 20-й з остаточними підсумками дня. А я прощаюся на один тиждень. Побачимося. На все добре.